28 жовтня на Закарпатті хмарно з проясненнями, часом дощі. На високогір'ї із мокрим снігом. Вночі та вранці подекуди туман. Вітер північно-західний 7-12 метрів за секунду. Температура повітря вночі 1-6 градусів тепла, вдень 5-10 градусів тепла. На високогір'ї протягом доби від 0 до 3 градусів морозу. Ужгороді хмарно з проясненнями, вночі без істотних опадів, вдень слабкий дощ. Вітер північно-західний 7-12 метрів за секунду. Температура повітря вночі 4-6 градусів, вдень 8-10 градусів тепла. У Великому Березному часом дощ. Температура повітря вночі плюс 3, плюс 5 градусів. Вдень плюс 6, плюс 8. У Перечині вночі без істотних опадів. Температура повітря 3-5 градусів тепла. Вдень слабкий дощ 6-8 градусів тепла. У Міжгір'ї можливий дощ. На високогір'ї мокрий сніг. Вночі очікується до 4 градусів тепла. Вдень 5-7 градусів тепла. У Воловці часом дощ. На високогір'ї мокрий сніг. Температура вночі плюс 2, плюс 4 градуси, вдень плюс 4, плюс 6. У Мукачеві вночі без істотних опадів. Температура повітря 2-3 градуси тепла, вдень слабкий дощ 7-9 градусів тепла. У Сваляві дощитиме. Температура вночі 2-4 градуси, вдень 4-6 градусів з позначкою плюс. У Тячеві часом дощ. Вночі стовпчик термометра підніметься до 6 тепла, вдень – до 10. У Хусті можливий дощ. Вночі 4-6 градусів, вдень – 8-10 вище нуля. У Виноградові вночі без істотних опадів. Температура повітря – 3-5 градусів, вдень – слабкий дощ, 7-9 градусів тепла. У Берегові опади не очікуються. Температура повітря плюс 4, плюс 6. Вдень 7-9 градусів тепла. У Іршаві вночі без істотних опадів. Температура 2-4 градуси. Вдень слабкий дощ 6-8 градусів тепла. У Рахові часом дощ. На високогір'ї мокрий сніг. Вночі 4-6, вдень 8-10 з позначкою плюс.